Доброго ранку, 8 година, на часі інформаційний випуск в студії ведуча Світлана Поробок. Як правильно вести дебати, навчали хмельничан. Два дні в обласному центрі тривала школа дебатера. Участь у ній взяли 15 містян. Їх тренери спершу навчали теорії, наступного дня перейшли до практичних занять. Як відбувалися дебати, бачила Дарина Денисенко. Я відчула важливість того, що потрібно говорити чітко, точно, влучно, відповідаючи на задану тему. Хмельничанка Антоніна Віговська – учасниця школи дебатера. У заході участь бере вперше. Каже, долучилась через бажання опанувати ораторське мистецтво. Дуже часто ми, коли конфліктуємо чи дебатуємо з кимось, намагаємось дебатувати, ми не чуємо, що людина каже, ми чуємо тільки себе, і ми дебатуємо і конфліктуємо самі з собою, тому що ми відстоюємо якусь свою позицію, не чуючи супротивника. От коли навчитись чути, про що йде мова, тоді набагато легше буде досягти порозуміння. Розвивати інтелектуальний потенціал та спонукати до саморозвитку – так про дебати каже тренер та суддя школи дебатера Ростислав Барабаш. Дебатами займатися дуже просто, насправді потрібно тільки мати бажання, ручки і листочок. У дебатній грі є поділ на дві лінії, пояснює Ростислав Барабаш. Це уряд та опозиція. Учасникам оголошується тема дебатів та час, за який вони можуть підготуватись до виступу. Оголошується резолюція на будь-яку з тем, тобто це може бути соціальна сфера, це може бути політична сфера, геополітична, економічна, тобто максимально великий, широкий спектр будь-яких тем, які існують в сучасному світі. Відповідно, учасники методом жеребкування поділяється на уряд опозиції, і одна лінія захищає ту чи іншу позицію, інша лінія проти неї виступає. Школа дебатера у Хмельницькому відбулась вперше, тривала два дні. Спершу пояснювали теорію, потім перейшли до практики. За словами співорганізатора заходу Юлії Мазур, бажання взяти участь у дебатній грі виявили 15 хмельничан. Це і студенти, і психологи, і вже люди з досвідом життєвим, і взагалі молоді люди. Тому що дебати – це гра, яка об'єднує різних людей, немає ніяких ні вікових, ні професійних, взагалі ніяких обмежень. Просто бажання розвиватися, дебатувати і взагалі правильно це робити. Наступна школа дебатера відкриється восени. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини «Поділляцентр». Рішення в апеляційній скарзі секретаря Хмельницької міськради Михайла Кривака оголосять сьогодні. Нагадаю, посадовець оскаржує постанову суду першої інстанції. 19 березня Хмельницький міськрайонний суд визнав його винним у керуванні автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Михайла Кривака штрафували на 10 200 гривень і на рік позбавили права керувати транспортним засобом. Нагадаю, патрульні затримали секретаря Хмельницької міської ради в ніч проти 16 січня. Чиновник на службовому авто повертався з сімейного святкування. Експертиза показала 0,58 проміли алкоголю в крові Михайла Кривака при нормі 0,2. За ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк, на автодорозі Житомир-Чернівці виявили водія, який був за кермом із ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні вдруге за рік зупинили цього чоловіка за таке порушення, тому склали протокол за частиною 2 статті 130 та винесли постанову за керування автомобілем, будучи позбавленим судом такого права на рік. На автошляху сталася дорожньо-транспортна пригода. На автодорозі Стрий-Знам'янка патрульні теж виявили нетверезого водія, тут також сталося ДТП. Подробиць дорожньо-транспортних пригод патрульні наразі не повідомляють. У Хмельницькому на службу 102 надійшло за ніч 47 викликів, більшість з них – за порушення тиші, порушення правил дорожнього руху, розпивання алкоголю в громадських місцях та інші звернення інформаційного характеру. Нетверезих водіїв не виявили, ніч минула без дорожньо-транспортних пригод. Патрульні зафіксували 27 випадків порушень правил дорожнього руху, перетин подвійної суцільної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортних засобів. Патрульні фіксують на трасах і збільшення кількості негабаритів. І за ніч, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Нога, народилося 7 дітей – 4 дівчинки та 3 хлопчики, серед них і двійня. Найбільша вага малюка – 4 кг 180 грамів, найменша – 2 кг 470 грамів. 1600 кілометрів зеленими шляхами Європи подолає веломандрівник з Хмельницького Сергій Толстіхін. Разом із колегою Юлею Мазер на двоколісному відвідають Польщу, Литву та Білорусь. Це 6-та за рахунком велопоїздка для Сергія Толстіхіна. Мандрівники розпочнуть подорож 24 липня. У мандрівці велосипедами Сергій та Юля планують дізнатися більше про зелений туризм європейських країн.
Ми хочемо навчити людей, як створювати зелені садиби. Ми хочемо навчити людей в Хмельницькій області, як розвивати зелені маршрути, пропонувати цікаві послуги людям. Тому ми, власне кажучи, виїжджаємо в цю поїздку, щоб зібрати цей досвід, подивитися в трьох країнах, як це відбувається. Вирішили на своїй шкурі, як так би мовити, відвідати зелені садиби Польщі, Литви, Білорусі, проїхатись зеленими стежками, подивитися, як виглядає туристична інфраструктура в цих країнах. Стартуємо з польського Перемишля, фініш ми ще не знаємо, де буде. Або відразу до Хмельницька, або повернемось до Перемишля, з Перемишля потягом вернемось. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося за півгодини.